Газон Хаб – такий проект ініціював торік у вересні «Криворіжгаз». Він швидко набрав популярності. Щомісяця в Центрі обслуговування клієнтів компанії проходять майстер-класи для криворізьких підлітків. В рамках соціального проекту «Криворіжгаз Газон Хаб» на майстер-класі «Іскусство самопрезентації» ми розкажемо підліткам, як бути яркими, цікавими і запам'ятатися аудиторії. Уже традиційно ми розвиваємо навики, які пригодяться підліткам в житті. Розвиваючи даний соціальний проект, ми інвестуємо в наших дітей, відповідно, в наше майбутнє. Цього разу на майстер-клас завітало близько 30 хлопців і дівчат. Тренінг провів лауф-коучер Роман Філінов. Газовики спеціально запросили його, аби майстер самопрезентації поділився досвідом з учасниками та секретами успішного представлення себе у суспільстві. Які навички та вміння гарантують успіх самопрезентації? Як побороти страх перед публікою та знайти віру в себе? Все це тепер знають учасники майстер-класу від Газон Хабу. Наступного разу підлітків запросять до цікавого та корисного спілкування у квітні. Детальна інформація на офіційній сторінці «Криворіжгазу» у Фейсбук. Яна Чоботаренко, Микита Шевченко. Цей день.